Sennheiser IE100 Pro Wireless – професійні моніторні навушники, які підходять як для живих виступів на сцені, так і для щоденного використання з телефоном, планшетом чи комп'ютером. Підключення може бути через Bluetooth-модуль з пультом управління та через кабель із стандартним 3,5 мм аудіороз'ємом. 10 годин автономної роботи в режимі аудіо. В комплекті Sennheiser IE Pro BT Connector 4 пари змінних вкладишів різного діаметру, матеріал м'який силікон та пористий полімер, завдяки чому вони швидко пристосовуються до анатомії вуха, кабель USB-A на USB-C, м'який чохол та інструмент для очищення навушників. Кабельні канали та конектори мають спеціальний захист від розривів та механічних пошкоджень. Штекер кабелю захищає спеціальна протиковська втулка. Sennheiser IE Pro 100 Wireless мають 10-мм динамічний широкосмуговий перетворювач, який генерує рівний та потужний звук. Навушники мають вбудований мікрофон. Вага 199,5 грамів.